Поза часом у Хмельницькому стартує новий музичний проєкт. Місцеві гурти, музиканти симфонічного оркестру спільно з режисерами та представниками управління культури і туризму познайомлять слухача із композиторами 20-го століття. Насправді містяни, тобто ми тут в Хмельницькому опитували людей, мало знають про музичну культуру 20-го століття, про свою рідну культуру. І багато є там пісенної творчості, наприклад, там пісня «Чорнобривці» чи «Два кольори», і люди свято вірять, що це народні пісні. Але це пісні, які мають авторів. І про це цей проект також ми маємо відновити цю історичну пам'ять і правду про наші мистецькі надбання. Наприклад, презентація музики Ігоря Шамо і Коса Анатольського, які ми обрали твориці для виконання, будуть супроводжуватися показом дефіле моделей. Дефіле моделей ми теж вирішили зробити нестандартним. Ми долучили до команди хореографа, який допоможе цьому показу бути цікавим і не просто показом, а з хореографічними елементами. Спочатку музиканти опрацьовуватимуть матеріал, шукатимуть найкращі поєднання та подачу матеріалу 20-го століття. Дуже багато пісень переплітаються. Тобто люди, які жили тоді, і те, що переживаємо ми зараз, у нас є дуже багато спільного. І саме це ми будемо передавати вже в своїх аранжуваннях, в своїх версіях, в своїх каверах. І деякі пісні дуже зачіпали, так що коли робиш там аранжування, якийсь мороз по шкірі йде, і думаєш, ну от це воно. Буде виступати, мати такий концерт. Відповідно, Коса Анатольський відкриється у свої нові, скажімо так, може для більшості, може не для всіх, але для більшості десь відкриються нові свої іпостасі. Оскільки, як вже сказано було, що він як більш вокальний, пісенний, але багатогранна його творчість дає про себе знати також і в інших інструментальних, і інших викладах симфонічної і камерної музики. У кожного поціновувача музичних експериментів буде можливість насолодитися готовим результатом на концертному виступі. Ми взяли за ідею, що всі ці дійства будуть відбуватися в нетипових музичних майданчиках для того, щоб привернути увагу просто широких кіл громадськості, ну, тобто не музичної спільноти насамперед. Кошти на реалізацію проєкту вдалося залучити завдяки співпраці з Українським культурним фондом. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Старший Подільський».